У Краматорську колишній морський піхотинець ремонтує військову техніку з передової. Волонтер Юрій Микуляк разом з однодумцями збирає гроші та лагодить машини армійців. Бійцям під Маріуполь передали легкоброньований тягач. Над ним у вільний час працювали місяць. Що саме зробили та за яку техніку ще взялися, дізнавалася Надія Задорожня. Це хамер розвідників 36-ї бригади морської піхоти. Біля Маріуполя на автівці військові потрапили під мінометний обстріл. Тут дуже багато по ходовій потрібно все зробити. Вот. В моторі поміняти свічі накала, поміняти блок управління. Вот ця вся обшивка, її необхідно теж замінити, тому що вона вже нікуди не годна. Вот. І заділити там отверстия від осколків. Для того, чтобы поменять ходовую, необходимо 40 тысяч. Поэтому опять будем обращаться к нашим і місцевим друзям, краматорським бізнесменам. Юрій Кримчанин до війни служив у морській піхоті. Тепер для своєї бригади взявся лагодити техніку. Разом з однодумцями планує відремонтувати і цей позашляховик. Це артилерійський УАЗик. На ньому їздили коректировщики. І якби цей УАЗик теж приїхав вместе з хабером на ремонт. Йому необхідно поварити всього. Потому что машина ездила по Маріуполю, по широкому, там дорог нету, поля, вот, яма. Ее надо поварить, тоже сделать ходовую и мотор. Я думаю, что на тут где-то тоже порядка 25-30 тысяч. На цих кадрах багатофункціональний тягач, який вже полагодили для армійців. Авто з написом «Краматорськ» днями передали на передову. На капремонт витратили 170 тисяч гривень. Часть денег була моїх, часть денег приїхала к нам з Києва. Є фонд «Милосердия». Вони профінансували часть цих средств. Вот. І часть денег собрали місцеві жителі города Краматорска. Порядка 40 тысяч где-то. Позавчера мы ее отправили, и вчера уже отзвонились бойцы, сказали, что техника уже в Маріуполі, и в ближайшие дни она будет в Широкино, уже выполнять свою бойовую задачу. Наразі волонтери збирають кошти на ремонт двох позашляховиків. Потрібно майже 80 тисяч гривень. Коли придбають деталі, обіцяють за місяць полагодити обидва. Надія Задорожня, Євген Єжов, події.